Народна артистка України Оксана Білозір зараз біля нас вже отримала довго висоту рахувати, знаєте, на початок вона вже на концерт. Фото з Оксаною Білозір на кого? Прямо похоже. На кого? Ну, Оксана з жінкою, як і. А як вам може бути? Та-да, можна. Я думаю, ти що, двійник? Попросим там двох сфоткай. Не хочете? А я все шукаю, думаю. Будете знати тепер, ради вас бачити, пані Оксана. Постійно тут чекає і записує, і ретранслює. Я навіть не знала, що ти мене так. Але я думаю, що в принципі воно важливо. Бо дуже багато артистів тут приходять і співають. А для мене чомусь це не сумісні речі, бо артист має виступати на сцені, тому він артист. І я використовую можливість, коли є прискапці, щоб просто поспілкуватися з людьми. Десь висловити свої думки, я думаю, формувати наші спільні думки, наші спільні наміри, наші розкривати наші спільні можливості. Ну і, звичайно, словом і піснею мотивувати, мотивувати довіри до наших Збройних сил, молитві спільні, допомога, тому що ми бачимо сьогодні неймовірні чудеса духовні, які відбуваються над нами і відбуваються з нами. Бо за статистикою навіть Генерального штабу більше 60% ракет російських, вони не зриваються. І ми дуже часто можемо бачити в різних репортажах, коли є наші ракети, які на нас летіли, вони просто десь в асфальті, або в городі, або в хаті застрягнули і не розірвалися. А знаємо багато випадків, які говорили про те, що ракети розверталися і на той носій, який їх випустив, спрямовували свою силу удару. І так само це речі, які неможливо зрозуміти, але ми розуміємо, що це якраз є це покоління, яке боролося, яке сьогодні на небесах, покоління наших дідів, прадідів. Бо ми з вами не тільки 10 років ведемо війну, і не тільки цих 7 місяців повномасштабно, ми війну ведемо 100 років, і кожне покоління склало свою жертву. Сьогодні ми складаємо свою жертву, але це буде свята жертва, бо вона принесе
Україні перемогу і визволення для світу, визволення для розуміння і ціни тих цінностей, які роблять нас людьми. Як Господь сказав, що ми схожі і частинкою Його є. От ми повинні стати, весь світ повинен стати Божою частинкою і об'єднатися в любові і в милосердя. Хай Господь нам допомагає всім. І слава Україні, героям слава! Героям слава, слава Україні! Дякую! Здоровья на школу.